Нежить, подразнення шкіри, раптові безпричинні сльози – це осінні подарунки для алергіків. Медики відзначають, восени алергії ще небезпечніші, оскільки алергени відрізняються високим ступенем активності, і вони зовсім не схожі на весняні або літні. Основною причиною алергії в цю пору є пилок рослин, а саме амброзії. Доведено, що від її цвітіння потерпає кожен п'ятий житель Закарпаття. Дуже важко протікають амброзії в осінній період, особливо тоді, коли йде нашарування гострих респіраторно-вірусних захворювань, тому що пацієнтам важко зорієнтуватися, чи ще є прояв алергії, чи це вже маніфестує, дебютує якийсь вірусний процес. В силу кліматичних умов на Закарпатті тепліше, тому період цвітіння амброзії тут довший. Окрім того, вона небезпечна тим, що пилок може переноситися за сотні кілометрів від самої рослини, і навіть якщо ви живете в центрі великого міста, це не є гарантією того, що ви не знедужаєте. На жаль, амброзія облюбувала собі нашу територію, нашу географічну зону, і коли в інших регіонах України вона цвіте до 6 тижнів, то у нас вона цвіте повних 10-11 тижнів, ну, у нас тепліше, вона її більше любить. І має навіть два сезони пілкування. Тобто це є дуже актуальна проблема, і я бачу по зверненням пацієнтів, що вона не йде на спад, вона тільки має тенденцію до наростання. Для лікування алергії традиційно застосовують антигістамінні і протинабірякові препарати. Природно, що всі призначення повинен робити лікар.